Астрономи знайшли планету, яка рухається довкола двох сонць. Таке відкриття зробили завдяки телескопу Габл. Про існування планети з двома світилами припускали раніше, однак докази знайшлися лише зараз за допомогою світлового аналізу. Науковцям вдалося зафіксувати зміни світла і тіней тоді, коли планета проходила повз свої сонця. На одне коло у цієї планети йде близько 7 земних років.